Україна – суверенна держава. Як свого часу казав Янукович, молода і незалежна. На Сході точиться війна, південь під лапою агресора. Як ми дійшли до такого життя? Для того, щоб хоч трошки наблизитися до відповіді, мусимо зазирнути у нетрі нашої столиці та підняти муляку історії. Історії становлення незалежності. Тоді звичайний українець міг не побачити Києва жодного разу за життя. Тепер же достатньо зробити невеличку подорож, прогулянку, щоб опинитися в самому серці країни. А на той час лише пішки або під водою. Не надто широкий вибір транспортних ініціатив. Але й ніякої «Укрзалізниці». Початок ХХ століття. Самісінький вир стрімких змін, де найменше зволікання може призвести до втрати майбутнього. Як і поспіх. Тоді українські діячі майже не мали справжньої народної підтримки. І саме тому не слід їх звеличувати або ганьбити. А краще згадати їхні успіхи та невдачі. Просто, аби не робити помилок зараз. А чи був державотворчий досвід у тодішніх інтелектуалів? Останній дійсно визначний керівник в Україні, Богдан Хмельницький, теж, по суті, не мав сили, яка підперла б його прагнення до об'єднання нації під одним прапором. Нова козацька шляхта оглядалася на інших володарів. Ментальність народу все далі і далі поглинав насаджений комплекс меншої вартості. Україна! Раптом гордо промовили Шевченко, Куліш, Костомаров. «Дзузьки вам, малороси!» – відповіла Російська імперія і продовжила точити хліб з української комори. А несвідомий народ погоджувався, адже звик порпатися під милостивою рукою сусідів. Надніпрянська Україна початку ХХ століття на 80% являла собою малоземельне селянство, не охоплене модерною національною освітою. Уявлення про політику у населення цілком відповідало його низькій грамотності. Написати своє ім'я міг лише кожен четвертий. Газети виписували гуртом, обираючи якогось розумника, що читав її вголос. Врешті, зараз усі вміють читати і писати. Але ж чи усі ми дійсно грамотні? З мешканців міст українцями було лише 15-20% населення. І більша частина вважала себе малоросами. Верхні шари суспільства вважали себе частиною всеросійської еліти і сприймали ідеї української самостійності як релігійну зраду триєдиного руського народу. Єдині, здавалося, зацікавлені в Україні від Сяну до Дону були галицькі українці, які здобули право на початкову і середню освіту через конституційну Австрію. Бабця Австрія. З людьми і для людей. Хоча й там, в містах, зберігалися сильні польські та російські впливи, на Заході село було проукраїнським. Грамотним був кожен третій, та й взагалі рівень політичної культури був трохи вищий. Там навіть обирали депутатів до місцевих сеймів. Вибори. Але нам до цього не звикати. Українці в 19-му році на Дніпрянській згадували, як виходив на сцену трудового конгресу галичанин в традиційному галицькому вбранні і говорив дуже гарною, правильною мовою, бо цей чоловік звик виступати з трибуни Віденського парламенту. Зовсім інша справа була східного українця. Він свою мову соромився, він вважав її мовою селянською, мовою нижчої культури. Михайлу Грушевському навіть довелося писати статтю «Мова мужицька і мова панська», тобто говорячи про те, що українська мова, вона така сама панська, і в чому йому треба було переконувати того ж звичайного селянина, який це не сприймав, бо був настільки прибитий, принижений, що вважав, що в місті має існувати тільки одна російська мова. Розділений та пригнічений український рух був настільки малочисельний,
що у 1903 році на відкритті пам'ятника Котляревському усі його діячі помістилися у два вагони. Вони самі жартували в дорозі, що як станеться аварія, усій українській ініціативі прийде кінець. Однак цілий дракар вікінгів теж поміщається у два Богдани. А це, самі розумієте, таки сила. Відтак країна опинилася роздертою між Заходом та Сходом не тільки кордоном по річці Збруч, але й нерівномірністю національної ідеї, економічним становищем та навіть різними календарями. Ступивши на місток через Збруч та зійшовши з іншої сторони, можна було здійснити подорож у часі на 14 календарних днів. Перша світова поставила національне питання для усіх народів Центральної та Східної Європи. І хоча початок війни, здавалося, ще сильніше пригнічує українську культуру, найбільш явні об'єднуючі процеси починаються саме з того моменту. До війни контакт галичан з надніпрянцями був на рівні інтелігенції. Бо лише заможні люди могли собі дозволити приїхати потягом з Києва до Львова на смачну каву. Бо саме з кав'ярнями в Києві на ту пору були проблеми. Пили переважно чай. Вітаю вас, пане Ігоре. Ваша кава до справи. Під час війни фактично впав кордон між двома імперіями і почався вільний рух людей. Частина населення Галичини потрапила на схід України, і така сама ситуація була і на захід. Ті люди, які воювали, вони бачили міста Західної України, бачили село українське, бачили те, що це село має набагато більше політичних прав, ніж право селян на Східній Україні. І, безумовно, це сприяло формуванню такої національної свідомості, бо ця національна свідомість в 14-му році була не розвинена. Фактично, ті люди, які йшли воювати, вони йшли воювати під гаслами Російської імперії. І, власне, коли люди побачили, що можуть бути ще інші цілі в цій війні, то на багатьох людей це справило велике враження. І, безумовно, велика кількість українців з'явилася саме в військах в часи Першої світової війни, в 14-17 роках. Селяни з різних кінців України, одягнені у військові мундири, опинялися в одному окопі та виявлялося, що вони спілкуються однією мовою. Вояк російської армії, українець родом з Кубані, перебуваючи на Галичині, пише додому. Уявляєте, тут живуть наші люди, в церквах правлять по-нашому і співають наших пісень. Для нього це відкриття меж України, можливість відчути, де вона починається і де закінчується. В цьому селі говорять по-нашому, хоча й на іншому діалекті, а в сусідньому уже польською. Від них очікувалося, що вони повинні віддати життя за батьківщину. Але що було їхньою батьківщиною? Вияснення цього факту мало величезне значення для національного усвідомлення багатьох солдат. Останнім поштовхом до оживлення національної ідеї стала лютнева революція. Впала та влада, що й утримувала собою царське ярмо. Україна отримала шанс на відродження після глибокого сну. Своєчасними політичними рішеннями українці продемонстрували здатність до самоорганізації. І взяли хитку владу у свої руки. І ось у березні 1917 року, як спроба скористатися цим шансом, із круговерті хаосу постає Центральна Рада. Починається історія скаженого українського парламентаризму. Україна зустріла цю буремну епоху в мить становлення і водночас кризи самоусвідомлення. Складний і при тому щоденний вибір, розмиті уявлення про самих себе, майже відсутні еліти і дикуватий, будьмо відвертими, народ. І усе це в оточенні хижих, добре озброєних конкурентів. Що ж, за таких умов тимчасовий, але по-своєму ефективний спротив ворожому наступу уже неабияке досягнення.